Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ICM Plastic Model Kits. В цьому відео я розповім вам про новинки червня. Отож, не будемо зволікати, а переходимо до наших новинок. Перша новинка Humvee M1097A2 у масштабі 1:35. У 1979 році армія США замовила розробку нового багатоцільового автомобіля, який мав стати заміною декільком типам військових транспортних засобів. Цікавою особливістю була вимога до можливості пересуватися за танками по колії, прокладеної їх гусеницями. Наслідком стала характерна особливість зовнішнього виду нового автомобіля. Він отримав широку колісну колію та високий дорожній просвіт. У 1985 році, після низки випробувань, розпочалось серійне виробництво нового високомобільного багатоцільового колісного транспортного засобу, що мав позначення HMMWV, а в армії США він отримав назву Humvee. Транспортний засіб є базою для багатьох модифікацій різного призначення. Він широко розповсюджений у всьому світі та стоїть на озброєнні армії більш ніж 70 країн. Модифікація M1097A2 є базовою платформою чергового покоління цих автомобілів та використовується як для перевезення особового складу та вантажів, так і для монтажу різних типів спеціального обладнання та озброєння. В наборі присутня декаль для камуфльованого та пустельного варіантів фарбування даного автомобіля. Друга новинка ЗІЛ-131 з причепом Збройні Сили України у масштабі 1:72. У Збройних силах України експлуатується велика кількість вантажних автомобілів різних типів. Їх застосовують для перевезення особового складу, боєприпасів, військових вантажів та буксирування артилерійських гармат. Певну частину автомобільного парку становлять сучасні зразки українського та західного виробництва. В той же час Збройні Сили України використовують значну кількість різних вантажівок, що залишились після розпаду СРСР. Одним з таких зразків є повнопривідний автомобіль ЗІЛ-131. Його виробництво розпочалось наприкінці 1960-х років. У 1986 році з'явився модернізований варіант ЗІЛ-131Н. Вантажівку відрізняли висока надійність і гарна прохідність по бездоріжжю. Частина автомобілів була обладнана кузовими фургонами, відомими також назвою Кунг. Кузов уніфікованого нормального габариту. Разом з вантажівками активно використовувались різноманітні причепи з кузовими фургонами, що призначені для розміщення особового складу, лабораторій, ремонтних майстерень, польових кухонь, радіоелектронних систем або медпунктів. Вони можуть бути оснащені системою електроосвітлення, електроживлення та приладами для обігріву. В набор включено декаль з піксельним камуфляжем Збройних сил України двох типів. Третя новинка Б-26Б Мародер з пілотами та наземним персоналом ВПС США у масштабі 1:48. Перший зразок бомбардувальника Б-26 піднявся в повітря 25 листопада 1940 року, а на озброєння авіації США він був прийнятий у лютому 1941 року. У процесі експлуатації конструкція бомбардувальника постійно змінювалась з метою покращення льотних та бойових характеристик. Остання модифікація Б-26Б Мародер Б-26Б-55МА випускалась до лютого 1944 року. Ці літаки брали активну участь у операціях США в Європі, базуючись спочатку у Британії, а з другої половини 1944 року на території континентальної Європи. Авіаційні нальоти завдавали значної шкоди економіці противника та вимагали від нього значного напруження сил протиповітряної оборони. Бомбардувальники Б-26Б Мародер також приймали активну участь при підготовці та проведенні стратегічної десантної операції «Оверлорд» – висадці союзників у Нормандії. В день Д, 6 червня 1944 року, бомбардувальники 9-ї повітряної армії США, серед яких були і Б-26Б Мародер, були підняті у повітря. Літаки бомбили берегові батареї, мости, залізничні вузли та інші об'єкти. Масовані нальоти продовжувались декілька перших днів вторгнення. В таких нальотах приймало участь до 400 мародерів одночасно. До набору включено двомоторний середній бомбардувальник Б-26 з фігурами американських пілотів та наземного персоналу. Літак представлений у варіанті Б-26Б-55МА, що є пізньою модифікацією виробництва заводу в Балтиморі. Також додано декаль з варіантами маркування. Четверта новинка – Санкас – санітарний автомобіль Вермахту Другої світової війни у масштабі 1:35. Всі задачі по медичному забезпеченню потреб Вермахту виконувала армійська медична служба.
Для перевезення поранених використовувались різноманітні транспортні засоби. Це могли бути кінні візки, бронетранспортери або санітарні автомобілі. Автомобілі для евакуації поранених у більшості випадків були переробленими варіантами армійських та цивільних автомобілів. Це були як стандартні колісні транспортні засоби, так і напівгусеничні маультири. Вони мали кузови закритого типу, що були обладнані ношами для перевезення поранених. Також у них були маркування і камуфляжі тієї військової частини, до якої належав автомобіль. Червоний хрест малювали в білому кольорі або у квадраті, чітко заданого розміру він не мав. Часто з маркування автомобіль мав тільки білий прапор з нанесеним на нього червоним хрестом. Санітарним транспортним засобам у вермахті солдатський фольклор дав назву «санка». До набору включено 3 санітарні машини вермахту, виконані на базі різних автомобілів. Тип 2,5-32, В3000S-SS-M Маультир та Lastkraftwagen 3,5 AHN. Також додано декаль з різними варіантами маркування періоду Другої світової війни. Остання новинка – Дарданельська операція, 1915 рік, у масштабі 1:35. На початку 1915 року союзним командуванням Антанти було прийнято рішення з проведення морської операції в Дарданельській протоці. Автором плану став перший лорд Адміралтейства Вінстон Черчилль, а метою було захоплення Дарданел та прорив до Стамбулу. Згідно з початковим планом операції, досягнути цієї мети мали виключно за допомогою військових кораблів, які б мали зруйнувати укріплення та берегові батареї, що в свою чергу змусило б сухопутні війська Туреччини відступити вглиб території. Однак все пішло не за планом. У квітні 1915 року союзники змушені були розпочати десантну операцію. Ціною значних втрат їм вдалося захопити невелику частину суші в протоці, проте сильний опір, що його чинила турецька армія, не дозволив розвинути успіх далі. Наприкінці серпня 1915 року стало зрозуміло, що операція зазнала невдачі і було ухвалено рішення про евакуацію сухопутних підрозділів союзників. Останні військові частини було евакуйовано взимку 1916 року. Втрати Британської імперії в цій кампанії склали 113 тисяч солдатів. Турецька армія втратила близько 250 тисяч чоловік. До набору включено фігури британських офіцера та піхотинців, британського кулеметного розрахунку з кулеметом Вікерс та турецьких піхотинців. Крім цього, наш асортимент наборів фарб поповнили 2 новинки – набір акрилових фарб під Хамві та Королівського військового флоту Другої світової війни. За допомогою цих наборів ви зможете відтворити базовий колір та камуфляжі на своїй моделі. Ось такі новинки. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого.